зупинити роботи, вивезти особовий склад на безпечну ділянку. На цій ділянці працюють фахівці з головного управління ДСНС у Черкаській області. Група розмінування заходить на територію, визначену для роботи. Бронезахист, шолом, аптечка, засоби зв'язку, міношукач та щуп для перевірки сигналів. Загальна вага спорядження, в якому працюють сапери – 16 кілограмів, розповідає начальник частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Олег Філіпов. Знаходимося ми на ті ділянки, де безпосередньо проводились бойові дії, активні бойові дії. З однієї сторони були наші війська, з іншої сторони війська супротивника. Тому ця ділянка дуже небезпечна, вона замінована різними видами інженерних боєприпасів, артилерійськими снарядами. Через рослинність, каже Олег Філіпов, ділянка розміновується за допомогою машини механічного розмінування. Після проходу техніки територія додатково перевіряється за допомогою міношукачів. Ззаді нас ви бачите майданчик для тимчасового зберігання вибухонебезпечних предметів. Простими словами, боєприпаси, які не вибухнули під час ведення бойових дій. Довжина проходу 612 метрів, орієнтир між двома високими деревами у кінці проходу. Роботу почати. На даний момент здійснюється механізоване розмінування за допомогою машини механізованого розмінування GSS-200. Робочий орган машини механізованого розмінування на даний момент знаходиться на глибині 20-25 см. При проходженні даної ділянки, в случаї знаходження ВНП, може виникнути або знищення її шляхом детонації, або механічним пошкодженням. Машина дистанційна, керується оператором на відстані 50 метрів. Це як дитячі там, машинки, вперед-назад, ліво-вправо. Це підйом, опускання самого робочого агрегата, включення робочого агрегата, набір потужності, виставляння глибини занурювання самого робочого агрегата. Ця машина була надана нам в якості гуманітарної допомоги. Ми відправилися на навчання, навчалися керуванню та обслуговуванню цієї машини. Ну і на даний момент вже працюємо, опановуємо і дивимося, як вона буде працювати на нас, на нашій землі. Дана машина, вона може виявляти і знешкоджувати різні типи боєприпасів, але її спектр роботи – це протитанкові, протипіхотні мініполя. Поки одна частина групи займається розмінуванням, друга контролює межі визначеної ділянки задля безпеки цивільного населення. На даному участку є три автомобіля плюс машина механізованого розмінування. Ми розставляємо машини так, щоб не було скупчення техніки для забезпечення проїзду легкових автомобілів гражданського типу, плюс попереджуємо їх, що тут проводяться роботи з механізованим розмінуванням. Першочергово для розмінування визначені ділянки з об'єктами критичної інфраструктури, населені пункти та землі сільськогосподарського призначення, говорить Олег Філіпов. На даний час розміновано 22 тисячі гектар, з них за допомогою машин механізованого розмінування 638 гектар. За допомогою машин механізованого розмінування це все відбувається набагато швидше, ніж в пішому порядку. І якщо, наприклад, особовий склад розрахунку може провести за один робочий день до 0,2 гектарів розмінувати, то дана машина механізованого розмінування від 0,5 гектар. Увага, роботи завершити, машину вивезти на безпечну відстань, на безпечне місце, провести ТО для подальшого загруження її на трал. Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.